Ну і далі ми поговоримо про можливий новий масований ракетний удар, який може завдати Росія. І, до речі, це може відбутися в найближчі 2 доби. Таке в ефірі «Еспресо» повідомила керівниця прес-центру Сил охорони і оборони «Південь» Наталя Гуменюк. За її словами, зараз помітно активність авіації ворога зросла. Це може свідчити про підготовку до масованої атаки. Окрім цього, окупанти напередодні завдяки шахедам намагалися перевірити готовність, потужність і знаходження наших ППО. Все це, за словами Гуменюк, може означати підготовку нового ракетного удару. І цього тижня ворог поступово збільшував в морі кількість ракетоносіїв. Прямо зараз в Чорному морі 17 кораблів, з них 5 ракетоносіїв, включаючи 2 підводні. Загальний залп калібрів – 32 ракети. Ворог не припиняє до розвідку дронами. Що відбувається? Що нам чекати? Запитаємо військового експерта. Олег Жданов зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго дня, слава Україні! Героям слава, вітаю! Давайте почнемо з цих ракетоносіїв в Чорному морі. Наскільки вони дійсно нам загрожують? Як ви оцінюєте ось таку загрозу нової ракетної атаки? Ну, сам факт появлення в акваторії Чорного моря говорить про те, що їх довго там тримати не можуть. Сьогодні погода дуже часто змінюється. І раз вони вийшли, то готовність, так, можливо, що найближче 1-2 доби, може 3, вони можуть застосувати свою зброю. А і загальна кількість ракет, яку вони можуть нести, 32, може становити 32 ракети. Давно не було їх в акваторії, і ми раніше, от, на минулому тижні, там було 1-2 носії, а сьогодні аж 5 носіїв. Це говорить про те, що може готуватися масований ракетний удар. Так, і от Наталя Гуменюк теж говорить, що помітна зараз зростає активність авіації ворога. Ну і крім того, от шахеди теж намагались перевірити, з'ясувати наше ППО. Останнім часом все частіше. Дійсно, зараз готуються і завдяки цьому, можемо теж сказати, до ракетного обстрілу. Ну, шахеди, я би сказав, там дві мети вони одночасно намагаються виконати. Перше, вони все намагаються розвідати нашу систему ППО. І друге, вони ж ставлять завдання, і ці шахеди призначені для нанесення ураження певним об'єктам, по яким вони намагаються поцілити. І ми це дивимось. І ще, до речі, ми упустили з вами такий момент, ми ж вже з фахівцями розуміємо, що Російській Федерації потрібно від 10 до 14 діб для того, щоб підготуватися до наступного масованого ракетного удару. Це включає і логістику, і транспортування ракет до місць застосування, і їх підготовку. Принаймні, ракети Х-22 треба заправляти ракетним паливом. А це дуже така, я би сказав, дуже небезпечна і довготривала процедура. І якраз найближчими днями буде 2 тижні з моменту останнього масованого пуску ракет. Так, а скажіть, будь ласка, ми можемо приблизно собі рахувати, уявляти, скільки у них ще цього озброєння, скільки у них ще цих ракет, що нам ще загрожує? Ну, на жаль, тут саме неточний прогноз буде. Чому? Тому що ніхто достеменно не знає, скільки їх було на початку. Тому що вони зараз вичерпують запаси Радянського Союзу в більшості своїй. А скільки там ракет, ну, таких даних вже не залишилось, мабуть, навіть у західних розвідок. Ну, судячи з останнього, коли було 44, по-моєму, ракети було випущено, і ми бачимо, що там доля, допустимо, старих радянських, типу Х-22, вона зросла, їх було аж 12 штук. А раніше їх було там 1-2. Ну, дуже рідко, коли там 3 або 4. В основному упор робився на Х-101, на Х-555, це з літаків Ту-95МС, з Енгельса вони тоді злітали. От. І ракети калібр морського базування, сухопутного базування, у них вже давно не залишилось. Вони їх давно не застосовують. Так що, бачите, вони намагаються утримувати. І знову ж таки, давайте згадаємо
те, що сказав наш очільник розвідки генерал Буданов, що Росія може виробляти десь приблизно 40-50 крилатих ракет на місяць. Так? І якщо ми беремо з останнього півмісяця, це десь 20 ракет вони могли виробити. Ну і плюс запаси Радянського Союзу, так що можливо очікувати десь 40-50 ракет може бути такий залп. Тобто, дійсно, от дивіться, ми якраз там очікували, були в напрузі 24-го числа, бо це було пов'язано з датою, потім казали, що, можливо, вони перечекають, коли ми вже розслабимось там на вихідних, а зараз ось знову, ось найближчі дні є така небезпека, таке очікування, що знову можуть бути якісь такі масовані атаки. Ну і шахедами теж, ми бачимо, он, Іран вже з якими розмахами крил нові шахеди виготовляє. Так, до речі, ну шахеди тут, ви бачите, це може бути, я ж сказав, вони можуть і вести розвідувальну діяльність, нести, виконувати завдання розвідувальної діяльності, плюс ураження об'єктів і дратування суспільства. Це ж головна політична і соціальна мета оцих всіх ракетних ударів. А так, ви абсолютно праві, що термін спливає, термін підготовки, звичайний термін підготовки, як це було раніше, в листопаді, в грудні, в січні місяці, він фактично підходить до свого кінця, і готовність до масованого, вірогідність того, що вони готові до наступного удару, вона чим далі, тим більше зростає. А ось оці кулі, які вони запускали там на пізнані об'єкти, вони тільки розвідувальну діяльність ведуть, так? Але все одно вони можуть вже виявити наші ППО. Так, вони, дивіться, тут теж два завдання. Вони, по-перше, перевантажують наше ППО, тому що оператори змушені реагувати на ці кулі, для того, щоб з'ясувати, це справжня ціль або хибна ціль, а це перше. І друге, вони змушують нас включати наше ППО. От. Так що я цілком не виключаю, що ці шахеди і ці кулі з відбивачами, з кутовими відбивачами, можуть з'явитися напередодні удару для того, щоб відвелити увагу або перевантажити нашу систему ППО. Ну, а можете пояснити, от, наприклад, те, що відбувалося вчора ввечері, коли там по Полтавщині, по Кременчуці вони випускали, там спрацювало ППО, постійно якось одні і ті самі точки. Люди вже пишуть, що там вже нічого немає, вони вже все розгатили. Вони продовжують і далі туди стріляти, і далі туди випускати ракети, шахеди. Який сенс? Ну, це може бути даже позитивним з того боку, що говорить про невизначеність російської розвідки. Це говорить про те, що у них немає розвідданих стосовно стану цих об'єктів, які вони обстрілюють. Тому вони постійно можуть повторювати удари по цих об'єктах. Зрозуміло. Так, пасибі вам, дякуємо вам за це включення. Військовий експерт Олег Жданов був з нами на зв'язку.